Довгоочікувана подія для Нацгвардії України. У військовій частині 3021 у місті Дніпро освятили храм. На військових посадах нині служать більше 40 священиків. Проте саме 21 грудня в історії новітньої Національної гвардії військовий капелан Української православної церкви з'явився вперше. На території військової частини 3021 Національної гвардії побудували храм. Він був дійсно потрібним для військовослужбовців, адже серед них багато вірян із різних куточків країни. Будівництво розпочали у травні 17-го року силами військової частини. Також проєкт підтримали меценати. Освятили храм на честь великомученика Георгія Переможця. Справа в тому, що перша Національна гвардія України в наших військах Національної гвардії України вперше вели посади військових капеланів. Для того, щоб задовольнити потреби, духовні потреби військовослужбовців, командуванням частини, командиром частини полковником Шур Олександром Михайловичем було прийнято рішення для виділення приміщення для побудови військово-полкового храму. Це знакова подія для не тільки нашого Дніпра, але й для всієї України. Храм був збудований за кошти меценатів, силами військовослужбовців. Храм вийшов величний, красивий, який буде служити для молитви і духовного збагачення наших воїнів.